Нещодавно в Житомирській області був скоєний напад. Постраждала жінка, яка не дійшла до власної оселі. Незнайомці силоміць затягли потерпілу в автомобіль та вимагали назвати коди від сигналізації та сейфу. Зломисники були затримані в день нападу, так як спрацювала сигналізація. Однак потерпілу у цій оселі не знайшли. Їм надійшла також інформація, що спрацювала сигналізація на цьому ж будинку, де було викрадено цю жінку. Зразу ж туди були спрямовані наші наряди, які працювали, бо там працювали ми, проводили заходи і управління карного розшуку, і туди під'їхала зразу Державна служба охорони, і при виході з будинку було затримано двоє осіб. Полковник зауважив, що при затриманні молодики чинили опір. У злочинців вилучили пістолет, ножі, газовий балончик та електрошокер. Жінку знайшли у машині з одним із зловмисників за територію міста Житомира. Потерпіла отримала безліч травм, її погрожували та били. Як виявилось, затримані вже мали заплямовану репутацію у світі злочинності. Один затриманих перебував в розшуку за скоєння розбою. Один відбуває покарання, йому присудили за скоєння квартирних крадіжок 3 роки, умовно з відстрочкою на 5 років. І один раніше судимий також за скоєння розбійницького нападу. Жінка приходить до тями після страшного інциденту. Стала відкривати фірточку. І в цей момент вони, значить, просунулися дуже швидко це все. Ну, а далі, як в кіно. По голові. Ще кричала, ну, ще по голові, далі все. За містом мене привели, привели до пам'яті, скажімо так. А чоловіки затримані за статтею 208 і знаходяться у слідчому ізоляторі Житомирського міськвідділу. Вирішується питання про їх арешт. На даний момент їм оголошено підозру за статтею 187 Кримінального кодексу України. Розбійний напад з проникнення в житло. Їм загрожує від 7 до 12 років. Вікторія Хлань за матеріалами УМВС України в Житомирській області.